Говорит, вы готовы, чтобы вашим именем школу назвали? Давай. У нас только четверо подорвалось, но двое восстановились, а одно полноги оторвало. На мину наступил. И второй наступил на мину, но там повезло, хоть полступни только нету. Постараемся морально не привыкать друг к другу. Почався мінометний обстріл, вони лупили по своїм колишнім позиціям. Ну і так страпило, що і ми туди трошки попали. Тут желательно не сходить, коротше, в траву, бо тут, коротше, ліпістки були. Це що таке? КФМ. КФМ. Міна, ліпісток, от це мабі. На от ці позиції місні жителі ходили за їдою. Еду брали. Когда кацапы отошли, приходили, брали там тушенку, все остальное. Полностью весь низ заминирован. Там куча трупов коров. Поэтому сейчас аккуратно. Обережно. Угу. Что зимой, что летом. Трава поднялась, вот весна там и осень, да, там. Смена травы, блин, и все, трава лягла, накрыла боеприпас, ты его уже так визуально уже не видишь. Если раньше была Вторая мировая война, она вся металлическая в основном практически шла. Либо уже сгнила, 70 лет прошло. То сейчас оно пластмасса. Оно будет годами, столетиями лежать, и ничего с ним не произойдет. Як лисяця собака Пригожин казав, что у меня расход боеприпаса больше, чем в Сталинграде. Так что можем примерно порахувати, сколько буде ще це все вилазить. Першочергово це критична інфраструктура. Тобто ми розміновуємо і вже її стараються відновлювати. А так, ну і звичайно, заявки від населення, бо людина, яка виїхала, в неї, ну, там, чи під окупацією була її домівка. Їй потрібно кудись повертатися, а звичайно, що, ну, звичайній людині страшно заходити. Так людей і вчать, що потрібно викликати, позвонити на 101, зробити заявку, щоб це все було безпечно. Сарай не заходили, на крышке сарая были осенью. Так, с краю заходили, смотрели, ну там дальше нет. Все завалено там. И кровати, и столы, все, все вот этой печкой завалено. Не, ну так, вообще-то, может, не очень так и боялись, я вам скажу. Ну вот видите, тут ходили, хоть и страшно. Ходили, потом на огороде мы там копошились. Муж обошел, посмотрел, там где что такое подозрительное. Там, ну так, чтобы мины какие-то, мы такое не видели. Ну а то, что вот снаряды, это могут, там такая вот дырка. И как бы не взорвался. Думаете, будете відновлювати цей будинок? Да нет уже. Ну крышу накроем. Как-то еще летом тут. А так его тут как, я не знаю. Так, теперь тихо. Самое интересное. Вот такой подарок. Подарок посветишь, я светил. Ямы здесь никакой не должно быть. Все, не грить. А что вы взяли, что все перед приходом? Не понял. Все вы взяли, что перед приходом? Ну, а как может организоваться там от такой отверстия? Здесь малина растет, здесь было перепахано. Я имею в виду ровно, без всяких дырок. Крот, я вам покажу, как он крот роет. Здесь вертикально оно уходит. И там еще одна такая самая.
Это каштан? Да. Ну, или такая, или не такая, но с небольшим наклоном. Экскаватор треба, щоб вам сказати, що там є. Копати десь 1,5-2 метри треба. Ну і як там бути? Помійте місце, я себе відмічу. Будемо завість пригоном тихо. Техніка будете завість? Ну, в принципі, от ваше мнение, там, що це таке? Труба, скоріше за все, от у вас зайшов бігун, ага. І зайшов він на 1,5 метри. Понятно. За будинок потихеньку прибирайте. Ну, понятно. Оно уже відпрацьовано. Хорошо. А там от где виноград, ничего там не будет? Нет, там ніхто не буде сходити. Ну, і нічого там не должно бути, да? Да хто його знає? Ага. Это лотерея. На початок війни з 24 лютого ми вже виїхали на виїзд, коли перші прильоти були по місту. Ми виїхали і ми зустріли вже там 7:30, по-моєму, було, чи 8. Ні, виїхали на першу заявку в 7 ранку 24 лютого. І зустріли на ой, як її? На окружній. На окружній, на циркунах Кацапів. Зустріли прямо в притул? Да. Як це було? Ну, як ми їдемо, вони от стоять, вже перекрили окружну. А, ну, то ви просто не поїхали далі? Ні, ми під'їхали, а говорять, розворачуйтесь і з'їжджайте. Ми... Нам людям допомагати треба. Ми спочатку не поняли, що то вони. Ми думали, що то наші стоять. Ми під'їхали на машині, начальник водителю каже, давай, говорить, акуратно об'їжджай, і поїхали далі. Ну, водитель на газ наступив, а той автомат перезарядив і на нас. Стріляв чи ні? Ні. Начальник йому каже... Тоді всіх розвертали. Начальник йому каже, говорить, пропусти, говорить, людям допомогти треба. А я кажу, говорю, Васильич, говорю, дивлюсь на шеврона, там Росія написано. Говорю, Васильич, говорю, це русське. Він такий, говорить, пропусти, людям помочь нас. Ну і, короче, він його довго опрашував. Той сказав мені, говорить, приказ, а там, мабуть, старший був її. Піхоти, мабуть, чоловік, може, 30 було в полі так розсипались. І він сказав, говорить, мені все одно, в мене приказ, говорить, я зараз, говорить, всіх перестріляю. Говорить, считаю до 3. Коли він сказав 2, начальник ще казав, говорить, пропусти. Говорить, ладно, говорить, Влад, розворачуйся. Ну, ми розвернулись і поїхали. На даний момент за рік. Ну, це більше року війни, з 24 лютого по сьогоднішній день. Зараз всього прийшло 22,5 тисячі заявок. Тож ми можемо поїхати на заявку, наприклад, там до людини, яка подала заявку. А там ще з 3 хат прийдуть і скажуть, а у нас теж щось є, у нас теж щось є. І отак можна так на одній вулиці застрягнути надовго. Я тут вже була, от тут я ходила. То есть к забору я подходила, а дальше я побоялась. Там дома нету, его разбомбило, в общем, дома нету. А это просто отсюда можно зайти, потому что там просто груда камней, там дома нету. Там был двухэтажный дом, но его нету. А там теперь у меня пасека. Муж умер, и мне, ну, мы занимались 45 лет пасекой. И я хочу просто пасеку, чтобы оно было все нормально. Знаєте, коли прилетіло? Вилетів рой? Ой, висить, Вітя, іди забирай. Та тут не один он. Просто пройти, пощупати, тому що заходити страшно на участок. Зараз скажу. Ходимо? А от тут рядом. Треба зняти.
пошел. Ну тогда я тут подожду. Торчит. Там просят сарайчик посмотреть. Сарай целый. А выход есть на чердак? А? Выход на... есть накрыт? На чердак. Комната. Вот, вот он залазьте там, я не знаю, вы залезете. Вот в эту дырку он туда зашел. С цией стороны, с той ничего. Да, с той нету ничего. С этой стороны вот он вошел. Нормально. Маном немчоном. Проходил по всей этой делянке, там только эти ямы от минометных этих самых мин. А больше ничего не видел. А вы давали заявку, да, чтобы приехали? Пока не давал. Почему? Потому что я один раз только был и не стал это самое фотографировать, а без фотографии не принимали. Есть безпечні, а є такі, що противотанкові міни ми тут підривали, були ті, що розкидаються. Тобто приходиться підривати на місці. Тобто не все ми забрали. Все, що вважаємо трохи більш безпечніше, це забрали. А розтяжки якісь були в будинках, де вони жили? В будинках були. Гранати в основному стояли на розтяжках. Тобто перед чем попасть в будинок, ты обстежуешь его снаружи, а потом уже аккуратно, ну, есть свой процесс. Ну да, после этого. Ох, что они тут натворили. Чтобы они тут жили у вас? А? Жили тут? Они жили в том доме. Здесь у меня... Они просто хулиганы. Ну что, более-менее? Да, более-менее нормально там. А, Толь, вот сюда, пожалуйста. Сколько можешь. Там рассмотри, пожалуйста, своим опытным взглядом. Тут они черт его знает, лазили. Что-то переворачивали. Тут у меня пальчики в основном эти. Ничего нету, потому что улики стоят. А на что треба в першу чергу звертати увагу, коли в будинок заходиш і от, ну, людина вперше сюди прийде? На все надо дивитися. Подвоги. А де найчастіше вони можуть ставити розтяжки? Ну, типу, двері відкриваються. Ну, все залежить від фантазії. Можуть і на порог поставити, можуть зверху поставити. То есть у кого какая фантазия? ДСНС никто не шел, потому что зарплаты маленькие, нафиг оно надо, на государство работает. Ну, короче, как обычно у нас. Как только началась мобилизация, все побежали, сразу побежали. Ну и все, как говорит начальник, говорит, вы готовы, чтобы вашим именем школу назвали? Если да, проходите собеседование дальше, там, психолога и все остальное. Проходите медкомиссию, добро пожаловать. Многие отказываются, потому что, ну... Вы хотите помирать? Ну да. Ну, подрывов у нас же сколько? Только 6 человек на Херсоне, это последние. Но они подракетные. А так же до этого у нас только трое погибших. Два подорвалось. Нет. Четверо подорвалось, но двое восстановились, а двое ж, ну, одну пол ноги оторвало, на мину наступил. И второй наступил на мину, но там повезло, хоть пол ступни только нету. Вам после таких историй як? Ну, моторошно стоит? Да не, ну как моторошно, мы как-то, Коля наш сказал,
стараемся, мы так семья, да, все, вопросов нет, шутим, там, смеемся, все. Но все все равно, ну, в глубине души там, да, переживают, но никто все равно не показывает. Типа стараемся морально не привыкать друг к другу. Как-то так, ну, психологически может привязываться. Ага. Сейчас, допустим, ну, молодежь, которая приходит, да, там, по-моему, минималка сделали там что-то 18 тысяч сейчас зарплата. Деснес. Да. Была 10 и подняли, получается, по-моему, 18 там. Ну, там же звание еще там, ну. Многие приходят, попадают в систему, ну, первый контракт там на 3 года. 3 года отработали и все, и уходят, потому что, ну, не те ожидания, может, я не знаю, чего они хотели там. Ну. Предмет. Може воно і не взривне, ну що-то ж там є всередині, який-то, може вже отсирило, через плянець, може, що пройшло сирость. А пройшло. Хто його знає? Врешті, ну, а? Та нічого, хлопці витягували, він підвал мені вили. Давай, ну. Я хочу почути, що це таке було. Авіабомба. Авіабомба. Другий світовий. Другий світовий? З першого дня страшно. І зараз страшно, і вчора було страшно, і завтра буде страшно. Бо такий страх, це, я б сказав би, що, не, напевно, наш помічник. Бо коли пропадає страх, то ти стаєш необачний, і тоді треба дуже швидко міняти цю роботу. Возле подстанции, сейчас покажу. Там, когда мы делали подстанцию, возле подстанции нашли где-то 120 лепестков их подорвали. Сейчас покажу, где лепестки были. И там вроде мину нашли. Я не присутствовал, я был на операции. Голова. Поработаем. Нам куда ховаться. Первый раз бачу, поэтому лучше есть. Зернич. Лёш, что ты будешь работать? Да за хату иди. За хату иди. Всё, текает. Полтора часа, где-то час-полтора прошло, підійшли, і воно оторвалося. Ёлки-палки. Хтось з сапарів постраждав. Дайте успокоїть. Віталік погиб з Кіровограда, і один 300-й там теж з Кіровограда. Ну, Кропивницький. А чого ж через півтори години? Навіть того ніхто не знає. Це вже ловушки, це охота на нас. Воно ж взірвалося. В Соні був случай житомирський, теж 3,3, теж на протитанковій міні. Зірнули її. Потім, коли несли, да? При погрузці в машину.
коли вже її взірнули, тобто время пройшло, а ми підійшли, взяли її. І при тому, як машиною грузили, вона вибухнула. У сапера в руках. 3200. Балаклії, коли звільнили, хлопці з Луганська знайшли там посібник 2010 року випуску. По-моєму, Санкт-Петербург, місто видання, про нестандартне мінування, типу місцевості. Це їхній російський посібник, там якісь офіцери його складали, інженерних військ. І от там дуже багато описано, як вони мінують. Наприклад, беруть протитанкову міну. У них же ж протитанкові міни є пластикові, на які у нас не всі металошукачі на них реагують. Тобто їх дуже складно виявити. А вони мало того, що роблять, вони закопують міну на глибину 50 см, кладуть одну міну без вибухника, кладуть на неї ще одну міну з вибухником, беруть ПВХ-трубу, ставляють на вибухник, це все закопується, і в цю міну, в цю ПВХ-трубу брусок вставляють. Тобто, виходить, міну, яку загалом тяжко знайти металошукачем, бо вона вся пластикова, там тільки одненьке жало маленьке металеве, вони ще закопують її на 50 сантиметрів, що ніяк не уявиш. А цей брус грає роль поршня. Тобто машина їде, наїжджає на брус, він передає зусилля і це все вибухає. А це майже 18 кілограм тротилу. Там шансів нема ніяких, ні в якої техніки. А це те, що ви підняли? Так. Да. Що це таке? Без поняття, парашут з чого. Надо успіти здесь більшу частину зробити, тому що зараз, якщо піде наступлення, то ми ж підемо далі одразу. Хтось залишиться тут робити далі і... Тобто не буде такого, що остановиться. Війна може закінчитися, тільки не для нас.